Три складові багатства. Можна і більше. Отож, вам молодим. Не зіпсуйте. Досить всього, щоб стати багатим. Перше. Реальне. Те, що ми можемо реально побачити. Оцінити. Хоч нас багатими. І гроші, які обмінний ресурс. Підвладні. І пропорції, в якій ми частіше ростуємося. Друге. Духовне. Ваш також. Владні. Тільки тому, хто вирішує те, що в контакті з душею, серцем, совістю і розумом. Третє. Моральне. Яка впливає на всі причини. Пройде через вас не зіпсутих і зробить вас по-справжньому багатими. Багатшими за всіх, яких був до вас. Багатство – це спадок, який передається тим, хто заслуговує на нього. Ну, ясно. Одна складова. Не дай збагатство. Ти також. Рано чи пізно гроші втратять цінність. Духовне не матиме щастя і смисл в нашому реальному часі. А мораль без дій і розуміння не мораль, а щось протилежне нам живе. Суспільство реалістів. Залежне нам живе. Ти розтрібався, я ж говорив.